Бабусі і дідусі, дорогі гості, сьогодні ми всі трохи сумуємо, тому що настав час розставання. Незабаром для наших випускників продзвонить перший шкільний дзвінок. Позаду залишилися дні, наповнені цікавими подорожами у світ незнаного, нерозгаданого, дивовижні відкриття, які допомагали нашим дітям щодня крок за кроком пізнавати навколишній світ і себе самого в ньому. Попереду непроста дорога у світ дорослого шкільного життя. Хвилювання, усмішки і квіти. І хоч не лунає останній дзвоник, у нас випускний. Підросли наші діти, і в школу маляр проведжає садок. Усмішками ясними сяє наш зал. Розпочинаємо наш випускний бал. Таким же, как и я.